ліжко, ми, на жаль, тільки одна, то ми будемо, ну, спільно заповнювати, добре? Mm-hmm. Так. Добре. І так, сьогодні ми, у нас з вами друга пара, ми розпочинаємо циклу теми по оподаткуванню. Взагалі, у нас буде для, на цю пару відведено два заняття. Сьогодні ми розглянемо особливості оподаткування ФОП. Як воно практично реалізується, ми будемо з вами практично заповнювати книгу обліку доходів, доходів і витрат. На наступну пару ми з вами розглянемо оподаткування юридичних осіб, а саме приділимо увагу ПДВ. Облік доходів, облік податковий кредит, податкове зобов'язання. Наскільки я пам'ятаю, ви на СБС, так, а ви з фінансів. То ви вже бухгалтерський облік вчили, буде трішки простіше, там були тільки одні юристи, з ними, ну, ми не встигли трішки. На, і в кінці наступної пари ми будемо з вами писати підсумковий тест онлайн по четвертій, п'ятій темі. Угу. А зараз ми будемо практично розглядати. Вам, ну, якщо ви не роздрукували навіть книг, то навряд чи ви читали, да? І презентації, і ті лекції, які були на онлайн-курсі, давайте згадаємо. Перш ніж заповнювати книги, давайте згадаємо, скільки в нас є групників єдиного податку. Скільки груп? Три. І чотири – це фермерські господарства. Так? Взагалі три. Ми сьогодні будемо заповнювати книги. Як ви думаєте, навіщо фіскальні служби взагалі? Це, мабуть, такий єдиний реєстр, який пишуть ФОПовці, прописаний в податковому кодексі. Наприклад, якщо юридичні особи, вони можуть заповнювати журнали різні і так далі. Ніде не прописано, не вказано, що товариство там 50 осіб повинно вести такий журнал, товариство там 40 осіб повинно вести такий журнал. В довільній формі, будь ласка, який хочете регістр, такий і ведіть. А ФОПам прописали обов'язково складати такі книжки. Як ви думаєте, навіщо? Як називається книга? Книга обліку доходів. Від чого залежить віднесення того чи іншого ФОПа в першу, в другу, в третю групу? І в четверту? Що ви вважаєте? Ні, там... Там що? Там буде вам щось. Відходи ви до діяльності. Ця особа в нас, да, другий раз, да? Так, да, другий раз. Від кількості працюючих, від виду діяльності і від доходів. Перша група у нас, тепер ми, дивіться, доходи. Звідкиля ми будемо знати, скільки наші перевіряючі, ми самі звідкиля ми будемо знати, скільки ми отримали доходів. З книжки. Да? Угу. Цю книжку, ми, як ми створилися, ми її реєструємо в податковій службі і всі туди доходи систематично ми записуємо. Так? Тепер, які в нас будуть... Завдання. Ми повинні заповнити всі доходи, заповнити витрати і порахувати з вами єдиний податок. Давайте згадаємо, перша група у нас платить єдиний податок. Скільки? 10. 10% від чого? Від мінімуму. Від прожиткового мінімуму. Тобто, якщо в мене будуть завдання такого плану, перша група, особа, яка торгує на базарі, отримала доходів 50 тисяч, витрат 20 тисяч, розрахуйте, будь ласка, суму єдиного податку. Що ми будемо робити? 50 20? Ні. Що будемо робити? 10% на прожитковий мінімум. 10% від прожиткового мінімуму. Життя нам не дає ті цифри, да? І в задачах не завжди так. Лише ті цифри взяли між собою, або діляться, значить діляться, не діляться, значить помножимо, так, ну, якусь дію з ними зробимо. Ні. Ні. У нас, незалежно від того, скільки ми отримали доходів, витрат, у нас 10% від прожиткового мінімуму. Та інформація, вона для нас важлива, як для управління. Да, ми ж знаємо, скільки ми заробили, скільки ми потратили, але єдиний податок від цього не залежить. Друга група у нас 20% від мінімальної зарплати. Це третя група буде. І третя група у нас поділяється 3,5% від чистого доходу або просто доходу. Якщо чистий дохід, то є ще платником ПДВ. Ось це основні ставочки, які ми повинні прописати. Як показує досвід, коли приходять на семінари практикуючі бухгалтери, вони кажуть, ой, о, ми там книгу не вели, не заповнили і так далі. Ведення книжки є досить-досить важливе. Якщо ми щось не записали в книжку, штраф 5-кратному розмірі. Книжки інколи змінюються. Дивіться, коли ми реєструємося, наприклад, ми зареєструвалися, відносимо до фіскальної служби номер 1. Да? Потім ми змінили прізвище, змінили місце знаходження або ще щось. Ми обов'язково повинні про це повідомити фіскальні служби і обов'язково ми повинні зареєструвати, якщо ми вже відносимося до іншої фіскальної служби, іншу книжку. Тобто цю
підсумки підвели, вона в нас залишається, а іншу книжку реєструємо. Ця книжка може заповнюватися як? Євгенії, ви були? В якому вигляді? Ну, ми зараз будемо заповнювати в паперовому, а ще як можемо? В електронному. Скажіть, будь ласка, ми заповнюємо кожен день, раз в місяць, раз в рік, як, не знаю, повнолуння, коли ми заповнюємо? Квартал, місяць, рік. Ну, квартал, місяць, рік. Тобто раз квартал я сідаю, всі доходи записую, так? Ну, якщо заповнюєш, можна заповнити, я зголошую. Бажано день ти. Ну, так, бажано. А так, ну, можна... У нас є доходи, ми їх заносимо, так? Ага. Звідки ми будемо знати, де ми ці будемо доходи брати? Що таке доходи взагалі для ФОПа? От я торгую на ринку. Що для мене є доходом? Ну, це отримана прихід збутку продукції. Правильно. Виручка, яку я отримала, так? Гроші, так? Якщо я торгую за НАЛ, у нас готівковий розрахунок, то яку я виручку отримала, таку я запишу. А якщо в мене є картковий рахунок в банку? Облік на поточному рахунку. Банк видає нам якийсь документ, де написано, скільки грошей до нас надходить? Ну, мабуть, таки видає, якщо питає, так? У нас є виписка банку, такий документ, де зазначається номер рахунку, скільки грошей було на початку, скільки надійшло, скільки вибуло, скільки залишилось. І ми не можемо ні більше, ні менше, ми беремо виписку банку і записуємо по датах книжечку нашу. Єдине, що, дивіться, якщо, наприклад, я сьогодні за випискою банку мала 3 покупців, і кожному там було 20 тисяч, 30 тисяч і 10 тисяч. Я буду 3 рядочки писати, чи сумую і одним напишу. То можна сумувати одним? Можна сумувати, потрібно сумувати і одним. А скажіть, будь ласка, якщо так, я сьогодні продала 30 тисяч без НАЛ, в мене є виписка банку, і за готівку продала 5 тисяч, сумую чи пишу різними рядками? Та різними. Різними рядками. Навіщо це потрібно? Може згодитися мені? Ну, різні ж випуски, виходить, одна накладе з банку, одну ви самі. Одну, ну, а пам'ятаєте, я розповідала, ви на лекції були на відкритті також, ні? Коли ми, не? От виникає потреба, коли ми хочемо поповнити свій рахунок. На цей рахунок фіскали кажуть, все, що надходить на нашу картку, вважати доходом. Тобто навіть якщо я власниця, сама положила туди гроші, вони розглянуться як доходи. Але є виключення, я можу написати, що я туди кладу свою готівкову виручку. Тоді в книжці в мене ця готівкова виручка повинна бути окремими рядочками виділена. Наприклад, отримала я 10 тисяч, 10 тисяч можу покласти на свій рахунок, і тоді це не вважається доходом. Так, ну основне згадали. Давайте книгу обліку доходів. Вона в нас одна, на всіх. Відкриваємо завдання. Давайте подивимося, що в нас там зазначається. У нас зазначається сума, яку ми отримали, так? Повернуті кошти, сума скоригованого доходу, вартість безоплатно отриманих активів. І що в нас там ще є? І дохід, який оподатковується за ставкою 15%. Тобто, що це за дохід? Може бути 15%. Ну, такий відсоток, скажімо, не досить, да? Бажаний. Для... Значить, ми щось порушуємо. Ну, дивіться, цей відсоток застосовується в 5 випадках. Перше. Фоповці, у них касовий метод нарахування доходів і витрат. А якщо бартер, можна, як ви думаєте? Ну і мені, я вам. Ні. Не можна, тільки касовий метод. Якщо я порушую цю форму, я повинна свій дохід оподатковувати за ставкою 15%. Потім, для кожної групи є обмеження, які можна досягти. Так? Якщо я порушую ці обмеження, сума порушення знов-таки за ставкою 15%. Потім, що ще? Коли ми створюємося, що ми в заяві? Ви, до речі, заяву на сьогодні принесли заповнено? Не заповнено, просто принесли. Що в цій заяві пишемо? О, студенти. Дома робили, принесли. Що ми в цій заяві пишемо? КВЕДи. Коди економічної діяльності. Угу. Ось якщо ми тут написали, що я буду займатися тільки виробництвом, припустимо, морозива, а я здійснюю ще його, ну, відкрила я там литочок, магазинчик, да, і продаю, то я здійснюю ту діяльність, яка не заявлена в заявці. Так, за це карається. 15%. Крім того, є види діяльності, які не можна здійснювати на спрощеній системі оподаткування, вони прописані в податковому кодексі, якщо ми здійснюємо, також за це карається 15%.
Це не значить, що до нас прийдуть перевіряючі, вони будуть шукати. По суті, ми самі повинні ці види діяльності зазначити в книжці, з них сплатити 15% і таким чином, ну, скажімо, в майбутньому уникнути певних штрафних санкцій і перейти на іншу групу оподаткування. І так, перше завдання, відкриваємо, у вас є воно, я кидала вам. Ми заповнюємо книгу. Там в хронологічному порядку є певні дати. На банківський рахунок підприємця надійшли кошти від продажу товарів. На банківський рахунок підприємця надійшли кошти від продажу товарів від одного постачальника скільки? 20 тисяч. А від іншого? 30. 30 тисяч. Як ці суми ми запишемо в книжку? Що ми повинні в книжку записати? Дивимося, які дата. Настальні стопчики? Перша дата. Дата пишемо. Запам'ятаєте? Так, заповнюють. Ні, ось ця книжка. Ось, вони різні. Вони для різних груп різні. Ось ми заповнюємо книжку, читайте. Для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи, які не є платниками ПДВ. Тобто, по суті, ось 5% перша і друга група, вони складають крім обліку лише доходів. Для них важливо лише доходи. І потім сума, яка не зайшла. 20 тисяч. Ну, сумірується ж на 50 було. Так. Ми ж самі сказали. Якщо ми, дивіться, якщо ми будемо кожну операцію записувати окремим рядочком, то ця книга у нас більш швидко скінчиться, правильно? Ну, це нераціонально. Навіщо? Суми повернутих це ноль. Так, тепер ми куди ми його записали? Дивіться, по стопчиках пройдемо. Ви суму записали. Далі, сума повернутих. Є у нас цей день повернутів? Ні. Немає. Далі, сума скоригована. Як вона рахується? Написано. Угу. Ну, 2 плюс 3 чи мінус 3. 2 у вас є? Заповнені стопчики. 3 є заповнені? 0. Ну, 2 мінус 0 скільки там буде? 50 тисяч, так. Окей. 20 безплатних отриманих товарів, робіт. Нема, на цей день так. І всього ми заповнюємо. Стопчик, який це у нас? Шовці, так? Всього, 50 тисяч. Так, є. І тепер треба... Тепер далі, дивимося. Далі в нас є дати, ми таким чином заповнюємо далі книжку. Можна посмотреть книжку, яка я виберу? Зараз я вам... Ця книжка тільки одна, а іншу я знала буде. Господи, заглянуть. Це не загальні системи оподаткування, ну, ми як щодуйте, ми будемо заповнювати. А це книга обліку доходів витрат. На... Завжди з собою знайшов. Вони завжди студенти. Вони заповнюють, у мене тільки немає. Вони, є книжка обліку доходів. Є доход, тільки доходи. Ось вони це заповнюють. Отаку от. Так, тут теж витрати є. Ну, скажімо, так, тоді або там. Заповнюємо. Далі ми будемо всі заповнювати, ну, книжки, ті, які. Так, правильно. Коли у нас є коригування, правильно, що ми пишемо? Тепер, як ми рахуємо ці стовпчики? Далі. 0, мінус 5, тут скільки буде? Мінус 5. Так, і? Мінус 5 теж буде? Так, мінус 5. 21. Що там? Давайте ви озвучуйте, бо ви чуть не відкриваєте. Надійшли кошти від продажу товарів на банківський рахунок підприємця. 3000 гривень. Отримали готівку від продажу товарів. Так, у нас там надійшли кошти від, від продажу, від реалізації товарів і робіт послуг, і надійшли кошти готівкою і безготівкою, так? Да? Готівкою і безготівковою розрахунок. Тому ми виділяємо два рядочка. От ви везли дати, можете поставити, якщо це готівковий, буковку Г, якщо безготівковий, ну, зрозуміло, якимось чином це значить, що це безготівковий розрахунок.
Безготівковий – це буде окремий рядочок. Не можна додавати готівку. Тобто просто дату знизу до його поставити? Ні, там додати ви можете коло дати, поставити значочок, що це безготівковий. А 2000 що? А тоді окремим рядочком пишете ту ж саму дату, але пишете, що це готівковий розрахунок. 3, 2, 3, 2, 3. Нічого. Надійшли кошти на банківський рахунок. Голосніше, ви ж мене чуєте, а я вас не чую. Від продажу послуг надані ФОП на загальній системі податкової. Тобто, ну дивіться, ми заповнюємо, в умові було сказано, це книжка, друга група. Ось вона. Вони продали послуги ФОПу на загальній системі оподаткування. Якщо ми прочитаємо, хто може відноситися до другої групи, то тут відносяться ФОПовці, які можуть продавати товари, надавати послуги в сфері ресторанного бізнесу будь-кому, а послуги вони можуть надавати тільки населенню і тільки платнику єдиного податку. А ми були неуважні, коли заключали договір, і ми не глянули, що в нас ФОП знаходиться на якій системі оподаткування? На загальній, там написано, в умові. Якщо він знаходиться на загальній, ми, по суті, ну, не мали права продавати. Тому такі доходи у нас вважаються ті доходи, що податковуються за ставкою 15%. Скільки ми продали? 4 тисячі, так? 4 тисячі. Значить, ми повинні його 4 тисячі записати в останній стовпчик. Ми самі виявили ці доходи, на жаль, вже запізно, і повинні їх там показати. Суму, суму. Що таке стовпчик вид доходу? Всі ці доходи, 5 заборонених, вони прописані в податковому кодексі під певною цифрою. От те, що ми здійснюємо доходи, які не можна здійснювати на, ну, платникам другої групи, це у нас 5 цифра. Вибачте. П'ята, так. А я не знаю, там ще не розчитували. Це буде 40% від 4 тисяч. 20-800, 5% від 3% від 4. 80-400. Так. П'яте ви доходи далі. А записуйте, скільки вийде. Ми потім в кінці порахуємо, скільки ж буде єдиного податку. 23 сюди. Читай. Підприємець безоплатно отримав товари на суму 1000 гривень. Так, безоплатно отримав товари на суму 1000 гривень. У нас є такий стовпчик безоплатно отримання товару? Це ж ми не реалізували. Ми безоплатно отримали. Все. Я коли тільки розпочинала цей предмет взагалі вивчати податковий кодекс, я думаю, ну навіщо вони сюди безоплатне отримання? Ну, яке може бути на сьогодні безоплатне отримання товару, да? А ось цей стовпчик, він такий цікавий в якому випадку? Якщо, наприклад, первинні документи, я на кожній парі кажу, що всі повинні мати первинні документи, це основа всього, да? Всі господарські операції, навіть якщо ми стоїмо на ринку, звідки ля взяли товар, у нас повинні бути накладні, що ми купили у когось у ФОПовці там на бараш пашовки або ще щось. Нас не звільняє перша група від того, що в нас не повинно бути документів. І от якщо прийдуть перевірка, у нас будуть вимагати документи на надходження товару. У нас таких документів немає. Якщо у нас немає документів, де ми товар взяли? Ми безоплатно отримали, по суті. На ці суми додаються до вартості безоплатно отриманих товарів, як показує практика. І що? У нас значно зростають доходи. По суті, те, що ми заплатили, коли купили, да? По звичайній ціні ці товари включаються в наш дохід. І ми маємо більший дохід. Ну, значить, і від цього у нас вже будуть і ставки, і податку, і можливість перейти в іншу групу, і таке інше. Тому така, начебто і не потрібна, але ось бувають такі випадки. Записали, правильно, я бачу, ви записали 1000 гривень. Далі. Закінчився строк позивної давності за кредиторською заборгованістю 24, так? Правильно? Так, у нас є такий стовпчик кредиторської заборгованості. Немає.
Це кредиторська заборгованість являється доходом тільки для платника ПДВ. Коли ми будемо заповнювати іншу книжечку, там ви побачите, там є такий стовпчик, тут немає. Так, значить ми не записуємо і надійшли кошти на банківський рахунок від діяльності, не зазначеної в свідоцтві. Ми здійснили діяльність, я не знаю яким чином, але не зазначено в свідоцтві. Де мій роботодавець СУМДУ? У 19 СУМДУ. У нас є поняття по зарплаті нарахування заробітної плати, на заробітну плату і утримання заробітної плати. От з моєї заробітної плати утримується обов'язкові платежі, мається на увазі ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, ми це будемо з вами ще на цій темі окремо зарплату розглядати. І є військовий збір 1,5%. Ну там ще можуть бути проспілки, ще якісь виплати, але це не обов'язкові, скажімо, не передбачені обов'язково податковим кодексом. Та у нас є два утримання. І є нарахування. Нарахування здійснюється на фонд оплати праці. Наприклад, моя заробітна плата ваша, в нас працює 3 працівника. Це називається фонд заробітної плати. Зверху 22% СМДУ перераховує органам соціального страхування. Так? Ми бачимо, тепер ви можете зрозуміти, чому, на жаль, у нас на сьогодні є таке явище, як зарплата в конвертах. Так? Mm-hmm. Тому що чим більше зарплата, тобто якщо в мене буде зарплата, умовно кажучи, я не в цій установі працюю, а десь там на частника, та на приватній фірмі, у мене зарплата 5 тисяч, нарахування з 5 тисяч. У мене зарплата 10 тисяч, часто повинен заплатити 10 тисяч. Чим більше офіційна ставка, тим більше він платить податку. Да? Безумовно, ну, всі хочуть зекономити і менше платити податку. Так, кажіть мені, будь ласка, це ми розіграли, якщо наймані працівники. А якщо нема ФОПа наймівці, перша група, не буде платити ЄСВ? Сам за себе? Наверное, ні. Або може поменше ставки? Є 22%, він повинен платити. Ага. Тоді це йому йде в стаж. Тоді він, розумієте, коли там свого часу він прийде, в нього буде пенсія. Тоді він фоповець він також може оформити лікарняні, тоді в нього буде лікарняні. Якщо цього немає, нічого немає. Тому він ще платить 22% мінімальної зарплати. Дивіться, 22% можна платити і від більшої суми, і від 10 тисяч, і від 20 тисяч. Ну, на сьогодні хто зацікавлений платити більше, правильно? Всі хочуть на сьогодні платити менше. Мінімальна межа – це мінімальна зарплата. Ось я цю мінімальну межу і плачу. Mm-hmm. Тому до єдиного податку в нас ще приєднується 22% ЄСВ. Mm-hmm. Так, це в нас ми заповнили книгу обліку доходів. Тепер, якщо ми є платниками ПДВ, ось ми сплачуємо 3%, ми заповнюємо книгу обліку доходів і витрат. Вона в кожного у вас своя, така довгенька книжечка. Де перша частина – це доходи, друга частина – це витрати. Хочу вас запитати, є поняття доходів? Ну, якщо вчили багато з публіку, ви мені відповісти. Є поняття доходів, є поняття чистих доходів. Ну, доходи – це те, що отримали, то мінуси те, що ми потратили, і мінуси налоги. Так, ви погоджуєтесь з цим твердженням? Ні, не так? Ні. Поняття чистих доходів і доходів. А прибуток тоді що таке? А, ну це не прибуток був, так? Правильно, це а прибуток. А чистий дохід це, мабуть. Доходами які податок платимо? Ось ви в магазині купуєте товари. Що у вас там в чеку написано? Ви ж доходи формуєте для магазину? Так, що в чеку написано? ПДВ. ПДВ. Чистий дохід це. Дохід мінус ПДВ. Чому третя група, вона ще ПДВ сплачує окремо? Ми будемо на наступній парі формувати податковий кредит, податкове зобов'язання, да, без кореспонденції, не так, як роблять на цьому предмету обліковці, але щоб ви знали, що таке кредит, що таке зобов'язання. Для розуміння з точки зору управлінця власного бізнесу, вам достатньо розуміти ці поняття і знати, ну, коли вони виникають. А кореспонденції наймете собі обліковці, який буде в кореспонденціях це відображати. Значить, чистий дохід – це дохід мінус ПДВ. Скільки у нас ПДВ? 20%. Ну, ставка, в смислі. Як ми знайдемо суму ПДВ? Як знайти? Від чого ці 20% беруться? Добре. Ось якщо в мене є сума. Зазначено 9 тисяч. Без ПДВ. Як я знайду ПДВ? Ну? 5 тисяч,
Ну, ви ж економісти повинні швидко рахувати. Скільки буде? Тисяча. Тисяча, правильно. А якщо я скажу суму, да, щось таке чули, да? А якщо, наприклад, скажу суму, ну, 3600 з ПДВ. Ось, як правило, коли ми кажемо дохід, навіть якщо ми візьмемо по касовому апарату, так, якщо ми є платниками ПДВ, то в нас там, ну, сума ж платить. Я плачу в касу 3600. Угу. Як мені з того знайти ПДВ? Ну, значить, на одну двадцяту. Правильно, на одну... Ну, не на одну двадцяту. Одна ціла двадцять. Одну шосту. Дивіться, тут 3600, із яких 100% це вартість товару, 20% це ПДВ. Виходить, це 120%. Правильно? Mm. Щоб знайти ПДВ, мені треба поділити на 6, і це буде 600 гривень. А без ПДВ 3000. 3000, 20% це 600. Ну, правильно порахували, так? Добре. Тепер, тому дивіться нашу книжечку. Що там у нас зазначено? Перше, це у нас сума, але сума яка? Читаємо. Без податку. Сума без податку. Тобто, ну, інколи, да, буває у нас, на жаль, ще податок платиться на податок. Бувають такі випадки, коли вони, ну, так, але, ну, ми ж 3%, що ж ми будемо від ПДВ платити? Да? Ну, зовсім не чесно, правильно? Тому ми 3% платимо від чистого доходу, без податку. І всі доходи, які ми отримуємо, готівкові чи безготівкові, ми зазначаємо без ПДВ. Тому ваша ціль. Книжка заповнюється по доходах аналогічно, як ми заповнювали попередньо. Ви повинні заповнити тільки без ПДВ. Беремо умови, ручки, книжки і заповнюємо. 5 числа ми отримували товар. Правильно, безоплатно отримали товари на суму 5 тисяч. Правильно? Це є доходом, безоплатно отримані товари? Угу. Угу. Знаходимо відповідний стовпчик, який називається безоплатно отримані товари. Що там, 5 тисяч? Так. Відремонтація, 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 відремонтація.